Черговий російський авіаудар по сирійській провінції Дейр-ез-Зор забрав життя щонайменше 24 мирних жителів. Серед загиблих – 4 жінки і 10 дітей. Про це повідомляють спостерігачі сирійського центру моніторингу за дотриманням прав людини. Операція російських сил у Сирії почалася в 2015-му. Москва підтримує президента Башара Асада і допомагає йому у протистоянні з сирійською опозицією.